Всім привіт, гарного дня, прекрасного настрою, сонечка в душі, а ви на каналі Ві Вікторівна і сім'я. Всім привіт, Люба проснулася їй в школу йти, я ще валякаюся. Орхідейки там деякі поливають, вон вони в мене там поливаються. На часах вже без чогось 8, треба щось їсти, варити ще. Ну як обично, все як обично. Прибирати, та й таке. Класне відео вчора з Артемом зняли, а воно не залетіло. Прикольно ж? Артем так класно зіграв. Мене хтось зглазив. Не хочу знімати більше, раз так не хочу воно залітати. А що? То? Поливать. Та лампа ж антимоскітна. По душам, так? Да? По душам. Він тебе дуже любить. Ти рішила за два тижні до кінця, чи за тиждень до кінця? Я скидала контурні карти. А він що? Я сильно написала оцінки, у мене там ряд одиниці стоять. Я перевіряю по цих картах, там ж написано тема внизу. І оцінка, у мене всі ці карти є. Я йому давай файлом ще раз 7 штук там присилати. Він щось не дивиться, а ти будеш. Ну просто та репутація така вже склалася. Через то тебе вчителі так і сприймають. Та ні, має нормальна репутація. Ні? Так. Да. Це хорошо. Не дуже хорошо. Є діти, які регулярно здають і все виконують. А є такі, як ти. Треба зразу було заробляти репутацію. В першому класі. В першому. Я Олександру наказала, що Люба, ти така золота дитина, ти вчилася. Так. Да. Ну не дано мені. Не дано. Тобі не дано, ти просто не до цього. Я не до цього, мені не інтересно, я вже знаю все. А, ну так, да. Зачем тут вчить те, що ти вже знаєш, так? Да? Мене взагалі вже 11 років вже переводить. Бо я вже дуже розумію. Що на столі так грязно? Я взагалі тут срач. Начинається. Нічого, що я вчора все прибрала. Це за ніч. Такий комар. Що? Комар мені там вночі. Комар? Я його вбила. Великий? Отакий? Ні. Ми? Не знаю, куди ми. Мусор спочатку виносить. А потім підемо. Хочу купити морожене, хочу купити на окрошку. Хочу завтра зробити окрошку. Ти будеш їсти окрошку? Побачу. Правда, не знаю, з чим, чи куряче філе взяти, чи тунець. Я думаю, що куряче філе. І бусянка, богірочка зустрічає нас, так? Да? Бакія! А що я все пам'ятаю? Пофіг. Куд-куда, куд-куда? Так, куд-куда, куд-куда. І куд-куда, і куд-куда, і куд-куда, і куд-куда. Усрак! Іде, я ж сказала, куди, тільки що тобі сказала, що підемо купимо морожене, підемо в парку, поїмо, прийдемо назад. Да, а і чіпси ти все сказала? Любі подзвонить, що вона там хоче. Чіпси, шоколадку. Да, і... вона взагалі обалділа. Чіпси, шоколадку, морожене, да. Їй треба. Да. Ідемо з Тьомкою. Я принарядилася як сирут на свадьбу. Дуже гарно, я б сказала. Особливо взуття моє. Ось що. На. Що там виходить? А ну стоп. Покажу. Хоча стить трендить моя мама. Ну так, да, нарядилась, це дуже гарно. Ми взагалі йдемо, планували йти в парк хіміків, а ми підемо. Коротше, ми ще не знаємо, ми хочемо купити морозиво і може підемо в парк хіміків. Показую. Намагалась купити і шоколадку, морозиво. Да, Люба казала купити і морозиво, шоколадку і чіпси. Ну чіпси ми в місті будемо їсти, це понятно. Ще забрати посилки. Да. Ні, а сьогодні? Так вона сказала завтра.
Вона, ні, вона сказала, що вона типу на тебе оформить посилку і цей. Ну, то вона оформить. Треба сьогодні забрати. Ні, вона ще думає, як. Вона сказала, типу, мама, як оформить посилку на тебе. Бо вона переоформила. Ну, може бути, отак от, коротше. Чіпси ми будемо по-любому наїсти, тому що я обожаю чіпси. І що ще? А, шоколадку теж. Шоколадку, мабуть, теж, отак от. Так, дуже хорошо так видно. Так, серйозно? А так от? Ну так теж видно, тільки ліцо одне. Ну так от було краще тоді. Да. А якщо так от? А так взагалі хорошо, прям видно все. А ти як знімаєш? Я по-разному знімаю. От, да, і широкоугольний, і такою знімаю. Дивіться, повністю батарея не сіла. Чисвіт, а якщо ти, а ти задумувалась купити, типу, для телефону штатив такий? Типа, ти йдеш, а чи ти не пользуєшся? Ну, не дуже. Перше, мене займає місце постійно, це мої витягати з собою всю сумки. А по-друге, я постійно його забуваю. А ти взагалі пользувалась штативом, коли стала? Ну, як тільки-тільки починала знімати, щось пользувала. Понятно. Так, то що, ми йдемо в парк хіміків, щось може познімаємо? От так от, вже ми почти доходимо до а тебе. А ти хочеш так пійти? От так от, я думав, ми туди підемо. Ні, сюди піде. А, так типу ближче? Так. Да. Окей. А, то є ніхто не буде брати ні посилку, ні пакет, так? Да? Ти чого така неслухнянка? Отут, ось з краєчку сядем. Ось сюди, ось сюди. О, тут вже ж не так сонце світить. Давай, розпаковка, Люб. Так, ти знімаєш мене, чи я знімаю тебе? Бо ти я вас знімаю. О, а ти можеш тут сісти? Сідай, ось на трикутничку. Ні, тут, там неудобно. Тьома, ось, тікай, іди сяди на трикутничку. Розпаковка від Люби. Давай. Почала посилки. Посилки? Це так прикольно, коли особливо не знаєш, да, що там. Це точно на Custom City. Офігіти, так на пакет. Давай, быстренько, быстренько, бо батарея сідає. Понюхай. Депресантів? Я не знаю. Це якісь духи тобі прийшли, чи що? Люб, та быстріше. Та рвони його. Там конфетки. Що це? Штука колаген. Це, мабуть, ця сироватка, ні? Сиворотка. Це духи. Масочка. Це цей, це тоналка, Люба. Вау, клас. У мене якраз закінчується. Давай. Хорошо буде було. Було коротко. Давай. Дуже буде хорошо було зараз. Карандаші. Безплатно все. Так, да, в нас же ж нема таких карандашиків. Ні, такого нема. Все, давай. Клем для рук. І конфетка. Дальше. А що то за духи? Не знаю. Пахнуть? Понюхаємо потім. Чи зараз? Да, давай потім. Ну, давай зараз. Ну, давай потім. Мороженое просто розтане і буде сракабонька, Люб. У тебе процентів? У мене процентів? Я не знаю. Так, і сракабонька. Це мої любимі процентів. Окей. Замовляли в тебе рекламу? Да, і що казали? Деньги ще не відправили. Не відправили ще деньги? Пропіарить сторінку. Да? Да. А скільки ти будеш брати за рекламу? Вона сказала, що 87 гривень. 87 гривень? Так. Я скільки у тебе підписчиків? У мене в інстаграмі? Да. 177. У мене було 5 тисяч підписчиків, я 50 гривень за 3 розмови не брала. Ну 87, нехай дає 87, нічого, що робити. Та не якщо ти зрадити скільки, саме вам ще реклама була. Ну. Ти просто так даже б зробив, да? Ні, просто так не зробив. Не зробив би просто так? Ні. Боже, чого тобі вони присилають такі класні посилки, а мені присилають одні духи? Бомбсай парфум! Віктор Сікрет. Окей, не розпечатай, хай буде на подарунок. Ні, це мої любимі духи, у нас таких нема, вони вже закінчились. Це що? Джорджо Армані. О, Because of You? Because of You. А це? Love Spell. Віктор Сікрет. Офігеть. Тоже такі самі? Ні, це мої любимі.
А ну-ка, дай понюхать. Дай понюхать. О, так у тебе ж є такі якісь мандарінки? Ні, нема. Похожі якісь є. І якийсь малесенький Bright Crystal Versace. О, це теж дуже класні. Це тобі прям топових ароматів наприсилали. Все, ховай бистренько, давай в сумку. Вона наркоман просто, що ви сміхаєте? Все, нюхає тут. Я обожаю бути. Купила стоп-наркотик. Так. І ще, Люба, бери, пожалуйста, оце все, що це таке? Сказала, положи його все назад в сумочку. Мамине. Мамине, мама купила. Мама, це йому, коротше, закрий. Да. Але, ну, блін, ну і що, зато мені, типу, теж буде на сторінці, все одно хоч колись тисяча. Бо, звісно, якщо будеш старатися, то буде. Треба вже починати. Мене, так я починаю. У мене, взагалі, з тисячі підписчиків беруть рекламу, а в мене залишилося 177. Ну, все, так. Знімай сторіси, буду тебе дивитися. А я знімаю, в мене по три... Пароль записав уже, наконець-то? Який пароль? Щоб опять знімай. Не забудь. Це у нас що? Це що у нас? Картошка. Картошка. 400 переглядів. Далі. Помідорки. Помідорки. Розквасились? Ні, чому вони грязні? Давай потім. Філіна кура. Кура. А скільки ти за філіна кура заплатила? Я не знаю. Моя шоколадка. Так, не наша. Наша шоколадка. Чіпси. Чіпси теж наші. Чіпси теж наші. Наші. Кукурузка. Так. Сметанка. Так, сметанка. Морожене. Стоп, два наркотика. Два стоп-наркотика і хрещатик. Нам, їж. А я щоб ти понімала, Люба? Майонез гірчиця. Майонез гірчиця. Угадай, що я буду готувати. Окрошку. І там що? Все не витягуй. Огірки і два апельсини. Огірки і три апельсини. І три огірка. Я щоб ви понімали, коли йшов, я з'їв льодок. Дуже класний. От куди ти знала, що на 500 гривень? Чек побачила? 500 з чим-то я заплатила. Люб, не ложи м'ясо на помідори, вони так розквашуються. Артем хотів помідорчика, дай йому. Та потім, подивимо. Так ось є водичка. Та й ладно. Ну ладно, вдома. Можна, да. А в мене таке. Я правда... Я поїхав. Уже?